Війна в Україні змінила її літераторів. Про це говорять і видавці, і самі автори. І переконують, українські автори повинні записувати історії війни, щоб не лише їх потім після нас могли прочитати наші нащадки, а аби їх не написала за нас Росія. Життя наше, воно зараз як ніколи сприймається, воно як ніколи є текстом. І ці всі історії, їх треба прописувати. Їх дуже багато. І треба писати не те, що ми бачимо з телевізору, і треба писати не з телевізора, а треба хоча б спілкуватися з людьми, які там були. Мистецтвом і літературою, зокрема, ми формуємо нашу націю. Проте багато хто із літераторів припинив писати. Таке явище, як війна, стало незвичним для нас. І почало вимагати зміни мови та появи нових слів, щоб описати її. Про це говорить поетеса Люба Якимчук, родом зі Сходу, і розповідає про події своєї батьківщини. У мене багато відомостей про те, що там в моєму селищі, яке там біля Первомайська, це така частина Первомайська, але все-таки це окреме селище, багато людей думають про самогубство. Бо вони не мислять себе в цих умовах ЛНР, вони постійно під обстрілами. Тепер, коли ми говоримо слово «війна», ми бачимо не якісь там романтичні картинки, так, там гусари верхом на конях. Ми бачимо кров, бруд, зраду. Ми бачимо поранених, яких нікому лікувати. Війни, на яких побувало його покоління, та й він сам у своїй книзі описав Сергій Пантюк. Тепер для них ця війна вже третя. І це вже зовсім інша війна. І ви знаєте, чим вона відрізняється від тих попередніх? Страху нема. Страх зник. Ти не боїшся смерті, бо ти знаєш. Тоді я був окупантом. Я вперше почув своє слово «окупант» на свою адресу, отам, на Гірному Карабасі. Теперки я знаю, що там ворог, а тут я. І це мій ворог. І страху немає. Ми зазнали нападу, агресії, ворожої атаки. Ми зазнали знущань. Ми як люди, ми не святі і не ангели, ми як люди, ми маємо право на ворожнечу, ми маємо право цьому ворогові відповісти.